У ході спецоперації в Києві контррозвідка Служби безпеки України затримала ще одного російського агента. Цього разу на ФСБ працював помічник-консультант народного депутата України. Він здійснював розвідувально-підривну діяльність в органах влади. В сентябрі мене пригласили працювати в Раду помічником-консультантом на общественних началах. Я був секретарем робочої групи по вопросам розвитку государственної пограничної політики. Помічник нардепа перебував на агентурному зв'язку у заступника начальника 9-го управління 5-ї служби ФСБ Дмитрія Зубарєва. В июні или июле 2017 года мы встретились опять в Фетхие, и он мне сказал, что является действующим сотрудником ФСБ, и я подписал согласие на сотрудничество на негласной основе, и он мне сказал, что у меня позывной «Атлант». Своєму російському куратору зрадник передавав розвідання різного характеру. Про міжнародну співпрацю, внутрішньополітичний курс, зміцнення кордону з РФ, а також бойові дії на сході України. Я передавав раз или два в неділю актуальну інформацію по його запросу. В основному це була політика. Особо цікавили всі роки вопросы, связанные с военной операцией на Донбассе, перспективы военной операции Украины на Донбассе. Кроме этого, значит, это опять вопросы границы, вопросы американской военно-технической помощи, вопросы гуманитарной помощи, вопросы, связанные с пограничной безопасностью, значит, вопросы Крымской платформы, которые были материалы, и материалы, которые приходили с центральных органов власти. Я передавал информацию, которая поступала на почту Ради. Это с аппарата РНБО, это в основном с МІДа. За активну співпрацю з ворогом він щомісячно одержував від російських спецслужб своєрідну винагороду. Спочатку $1500, а згодом 4000. Сума зростала залежно від складності завдань. В 2019 году мне начали платить по $4000 в месяц, что и по сегодняшний день. Помічник нардепа був завербований кадровим співробітником 9-го управління 5-ї служби ФСБ Юрієм Водолазьким під час того, як з'їздив до Москви. Згодом ФСБшник передав агента на зв'язок своєму керівнику. Для збору розвідданих посадовець використовував широке коло особистих знайомств і статус помічника чинного нардепа, а передавав інформацію через зашифрований канал електронного зв'язку. Не раз зрадник зустрічався зі своїми кураторами на території третіх країн, де отримав завдання та гроші. Наразі слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада. Йому обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування завершено, а матеріали передано до суду.